І природні аномалії не стали несподіванкою для миколаївських медиків. Загальна кількість хворих у лікарні швидкої медичної допомоги поки не перевищує щоденну норму. Люди звертаються в основному з вуличними травмами, стверджує головний лікар Олександр Дем'янов. А далі пряма мова за останні два дні з моменту початку погодних аномалій к больницю скорої медицинської помощі обратілась по 20 и 30 человек соответственно в первый день непогоды и во второй день непогоды. По травматологическому городскому пункту э, прошло за вчера 32 человека, и э, позавчера было 34 человека. Больница скорой помощи функционирует. Мы э, почистили с коллективом всю площадку. Подъезд скорой помощи обеспечен. Ми, э, з радістю окажемо при необхідності медицинської допомогу. І медики нагадують, що варто звертати увагу на прогноз погоди, вдягатися по сезону та уникати незручного взуття. І якщо вже ж ви все ж таки захворіли, не слід тягнути із походом до полікліники. Телефонуйте терапевту за симптомами, лікар визначить наскільки критичний ваш стан на цей момент, а тоді вже за необхідністю викликайте швидку.